Збирається вся молодь, ми вітаємо вас нарешті з канікулами. Да, я думаю, що кожен з вас отримає максимум задоволення від сьогоднішнього дня. Пропоную ще не кидати фарби в когось, тому що підготуватися. Обов'язково. Ну що ж, давайте ще разочок, більше шуму знову на острівку Чайка. Тим, хто все ж таки любить позитиву та краси почувати самого кольорового. Хочу запитати, студенти тут є? Є! Понятно, троє. Розумів. Я питаю, про кого треба говорити. А є учні на острівку Чайка? Я зрозумів, що не зібралися уся шкільна громада, всі самі танцювати, всі самі на селі. Тому давайте ще разом, а взагалі позитивні хлопці та дівчата тут є! Ну що, друзі, ми вітаємо вас на щорічному кольоровому заході під назвою Тернопіль Холі Флавер. Я думаю, що кожен з вас вже готовий зараз дати відлік нашому фестивалю. Хто готовий? Разом з вами робити цей офіційний відлік нашого тернопільського Холі Фест. Завжди на всіх фестивалях, коли ведемо, маємо почути, наскільки ми шумні. Тому руки давай, всі руки давай, всі. А хто не підніме, той не любить Холі Фест. Підняли всі руки! Хто не підніме, той пускай. Так, а тепер ми хлопаємо, всі разом. Зразу зробимо максимальний відлік. Отож. Але робимо з 10. А може, дивіться, ще варіант є ще краще. Можемо зараз всі візьмемо фарби, присядемо, а потім всі висягнемо з фарбами. Готові так зробити? Я думаю, так буде краще. Ну що ж, присідаємо. Всі присідаємо. Відпочинемо. Так, всі присідаємо, так. Я теж так от зроблю. Я так само, так. Ну що ж, всі взяли фарби. Всі, хто є, хто має зараз фарби, навіть та дівчина полосатому, так само присідає. Присідає. Ти не можеш присісти. Отож, зараз ми присутні на офіційному відкритті першого запуску Холі Фесту. І ми робимо